Мене звати Андрій, я представляю організацію Sunflower Seeds Ukraine. Наша веб-сторінка www.sunflowerseedsukraine.org. На щастя, до речі, наші донори питають, скільки цих медичних аптечок, на які ми даємо гроші, вже було використано. Ми завжди відповідаємо, що сподіваємося, що ноль, тому що ми сподіваємося, що українські солдати залишаться живими і здоровими. Проте, на жаль, це не відповідає реальності. Ми всі розуміємо, що є великі трати, що бої ведуться дуже жорстокі. І останнім часом ми маємо декілька прямих підтверджень цьому факту. В одній ситуації ми отримали відеозвернення від солдата, який сказав, що його побратима поранили в стегно на передовій, що він використав там турнікети і бандажі, які були в одній аптечці медичній, які ми їм передали, і попросив додаткову комплектацію, додаткових турнікетів, додаткових бандажів. Тому ми знаємо, що всі донати, всі гроші, які ми збираємо в Колорадо, в США і по світу, вони дійсно потрапляють в правильні руки і вони дійсно рятують життя. Дякую дуже всім нашим донорам.